Головуючий оголошує рішення Бориспільського міськрайонного суду. 14 липня 2021 року Бориспільський міськрайонний суд у складі головуючого борця за участю секретаря суду Олексія Нестки, за участю позивача Григоренка, за участю представників позивача Карповича, Новікова, розглянувши приміщення суду відкритому судом засідання в порядку спрощеного позовного провадження адміністративної справи за адміністративним позовом Григоренка Ярослава Святославовича до департаменту патрульної поліції про скасування постанови та закриття провадження в справі про адміністративне правопорушення встановив короткий виклад доводів адміністративного позову. В червні 2021 року Григоренко Ярослав Святославович звернувся до суду з казаним адміністративним позовом та посилається на те, що 17 січня 2021 року командир роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції Київської області Барсу Віталій Вікторович склав постанову по справі про адміністративне правопорушення з серії ГАА номер 579055, якою він наклав на позивача адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 170 гривень. За вчинення ним адміністративного правопорушення передбачить частину 2 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зі змісту постанови вбачається, що 17 січня 2021 року, 21 годині 50 хвилин, Григоренко перебував в приміщенні магазину «Фора», розташованого по вулиці Головатого, 30 в місті Борисполі, без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіратора або захисної маски, що закриває ніс та рот, у тому числі виготовленої самостійно, чим порушив заборону, передбачену підпунктом 1 пункту 2, постанову Кабінет міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-2. В обґрунтуванні пред'явленого адміністративного позову Григоренко посилається на те, що в січні 2021 року на території України не був запроваджений надзвичайний стан. Крім того, головний санітарний лікар України не звертався до Кабінету міністрів України поданням про встановлення карантину на території України. Ці обставини свідчить про те, що продовження дії карантину відбулось з порушенням порядку, передбаченого законами України про захист населення від інфекційних хвороб, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення та правовий режим надзвичайного стану. Крім того, заборона перебування в громадських будинках і спорудах, в громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту є обмеженням права на свободу пересування, гарантовано статтею 33 Конституції України. Це конституційне право може бути обмежено виключно законом, а не підзаконним нормативно-правовим актом. Ця обставина свідчить про те, що заборонене перебування в громадських будинках і спорудах, в громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту була запроваджена з порушенням порядку, передбаченого Конституцією України. Недотримання такого обмеження конституційного права не може бути підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Крім того, розгляд справи про адміністративне правопорушення був проведений з істотним порушенням закону, зокрема, поліцейський помилково склав протокол про адміністративне правопорушення. Тому Григоренко просить суд скасувати постанову командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції Київської області Барсуля по справі про адміністративне правопорушення серії ГАА номер 579055 від 17 січня 2021 року, а також закрите провадження справи про адміністративне правопорушення відносно Григоренка у зв'язку з відсутністю в його дії складу адміністративного правопорушення, передбачено частину 2 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ставлення учасників судового процесу до адміністративного позову. У судовому засіданні Григоренко, його представники Карпович та Новіков підтримують адміністративний позов та наполягають на його задоволенні. Представник відповідача Савонік не з'явився у судове засідання та надіслав відзив аркуш справ 137-147, в якому він просить суд розглянути адміністративну справу в його відсутності та відмовити у задоволенні адміністративного позову. Обставини, встановлені судом та зміст спірних правовідносин. Постанова Кабінет міністрів України номер 211 від 11 березня 2020 року про запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2, аркуш справи 30, період часу з 12 березня 2020 року на всій території України був встановлений карантин. Постанова Кабінет міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року
про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострореспіраторної хвороби COVID-CoV-2, аркуш справи 2229, дію карантину було продовжено на території України з 19 грудня 2020 року до 28 лютого 2021 року. Крім того, під пунктом 1, пунктом 2 цієї постанови на період дії карантину заборонялось перебування в громадських будинках і спорудах, в громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. 17 січня 2021 року командир роти номер 1 БПП в місті Бориспіль УПП в Київській області Барсуль склав постанову по справі про адміністративне правопорушення серії ГАА номер 579055, аркуш справи 21, якою він наклав на Григоренко адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 170 гривень за вчинення ним адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 44 примітку 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зі змісту скарженої постанови вбачається, що 17 січня 2021 року о 21 годині 50 хвилин Григоренко перебував в приміщенні магазину «Фора», розташованого по вулиці Головатого, 30 в місті Бориспілі, без вдягнути засобів індивідуального захисту, зокрема респіратора або захисної маски, що закриває ніс та рот, у тому числі виготовлений самостійно, чим порушив заборону, передбачену під пунктом 1, пункту 2 постанови Кабінету міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширення території України гострої респіраторної хвороби COVID-CoV-2. Спірні правовідносини регулюються главою 5 адміністративні правопорушення в галузі охорони праці і здоров'я населення, підрозділу 2, особлива частина розділу 2 адміністративне правопорушення і адміністративна відповідальність Кодексу України про адміністративне правопорушення. Норми права, якими керується суд при вирішенні адміністративного спору. Відповідно до частини 2 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення, перебування в громадських будинках, спорудах, в громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлений самостійно, тягне за собою накладний штраф в розмірі від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Згідно з частиною 1 статті 6 Кодексу адміністративного судочинства України, суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Відповідно до частини 3 статті 7 КАС України, у разі невідповідності правового акту Конституції України, Закону України, міжнародного договору, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, або іншому правовому акту, суд застосовується правовий акт, який має вищу юридичну силу, або положення відповідно міжнародного договору України. Згідно з абзацом 1 частини 4 статті 7 КАС України, якщо суд доходить до висновку, що закон чи інший правовий акт суперечить Конституції України, суд не застосовує такий закон чи інший правовий акт, а застосовують норми Конституції як норму прямої дії. Відповідно до пункту 3 частини 3 статті 256 КАС України, за наслідками розгляду справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, у справах про притягнення до адміністративної відповідальності місцевий загальний суд, як адміністративний суд, має право скасувати рішення суб'єкта владних повноважень і закрити справу про адміністративне правопорушення. Згідно з пунктом 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення, провадження справи про адміністративне правопорушення не може бути розпочате, а розпочати підлягає закриттю в разі відсутності події складу адміністративного правопорушення. Відповідно до частини 2 статті 6 КАС України, суд застосовує принцип верховенства права з урахуванням судової практики Європейського суду з прав людини. Згідно з пунктом 1 статті 1 першого протоколу до Конвенції про захист прав людини з навколишніх свобод, кожна фізична або юридична особа має право мирно володіти своїм майном. Ніхто не може бути позбавлений свого майна, інакше як в інтересах суспільства і на умовах, передбачених законом або загальними принципами міжнародного права. Мотиви, якими керується суд при вирішенні адміністративного спору. Встановлено, що підпункт 1 пункту 2 постанови Кабінету міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року передбачає не обов'язок, а заборону перебування в громадських будинках і спорудах, в громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Запровадження такої заборони є обмеженням права на свободу пересування.
Згідно з частиною 1 статті 33 Конституції України, обмеження цього конституційного права може бути встановлено виключно законом. Зокрема, в абзаці 2 пункту 3.2 рішення Конституційного суду України номер 10-р/2020 від 28 серпня 2020 року у справі номер 1-14/2020-230/20 наголошено, що обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина є можливим у випадках, визначених Конституцією України. І таке обмеження може встановлюватись виключно законом, під яким розуміється акт, ухвалений Верховною Радою України, як єдиний орган законодавчої влади в Україні. Встановлення такого обмеження під законним актом суперечить статтям 1, 3, 6, 8, 19, 64 Конституції України. Таким чином, підпункт 1, пункт 2 постанови Кабінету Міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року, яким запроваджена заборона перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті, без вдягнутих засобів індивідуального захисту, перебуває в безпосередній суперечності зі статтею 33 Конституції України. Тому, на підставі частини 3 та частини 4 статті 7 КАС України, при вирішенні адміністративного спору суд застосовує статтю 33 Конституції України та вважає, що 17 січня 2021 року о 21 годині 50 хвилин в приміщенні магазину «Фора», розташованого по вулиці Головатого, 30 в місті Бориспілі, у Григоренко не виник обов'язок одягнути засоби індивідуального захисту. Тому позивач не може вважатись таким, що порушив заборону, передбачену підпунктом 1, пунктом 2 постанови Кабінету Міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року. В його діях відсутній склад адміністративного правопорушення, передбачений частиною 2 статті 44 примітку 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Накладення на Григоренка штрафу є втручанням держави в його право на мирне володіння майном, в даному випадку грошовими коштами. Таке втручання є невиправданим, оскільки воно не ґрунтується на законі. Тому оскаржена постанова порушує права позивача, гарантовані не тільки національним законодавством, а також пунктом 1 статті 1 першого протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Крім того, абзац 1 пункт 1 статті 255 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яким визначений перелік посадових осіб, уповноважених на складення протоколу про адміністративне правопорушення, поширюється виключно на частину 1 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому, на підставі частини 2 статті 258 Кодексу України про адміністративне правопорушення, у разі вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2, а не 1 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення, протокол не складається. Однак, командир роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції Київської області Барсуль Віталій Вікторович помилково склав протокол про адміністративне правопорушення серії АА, номер 057-848 від 17 січня 2021 року, аркуш справи 20. Це порушення визнається судом істотним, оскільки з відеозаписів, приєднаних до відзиву аркуш справи 148, вбачається, що Григоренко надавав пояснення виключно під час оформлення вказаного протоколу, тоді як розгляд справи про адміністративне правопорушення в порядку, передбаченого статтею 279 Кодексу України про адміністративне правопорушення, взагалі не проводився. З огляду на це суд вважає, що з метою відновлення порушеного права позивача, забезпечення законності, верховенства права, належить скасувати постанову командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль управління патрульної поліції Київської області Барсуля Віталія Вікторовича по справі про адміністративне правопорушення серії ГАА номер 579-055 від 17 січня 2021 року, а також закрите провадження справи про адміністративне правопорушення відносно Григоренко у зв'язку з відсутністю в його дії складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Водночас, вирішуючи адміністративний спір, суд не наділений процесуальними повноваженнями щодо перевірки законності постанови Кабінету Міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року. Тому суд не надає оцінку доводам позивача щодо недотримання Кабінету Міністрів України порядку продовження дії карантину на території України. Керуючись пунктом 2, частину 1, частину 3 статті 241, 242, 243, 245, 46, 250 КАС України суд вирішив. Адміністративний позов Григоренка Ярослава Святославовича до департаменту патрульної поліції про скасування постанови та закриття провадження у справі про адміністративне правопорушення задовольнити.
Постанова командира роти номер 1 батальйону патрульної поліції міста Бориспіль, управління патрульної поліції у Київській області Барсуля Віталія Вікторовича серії ГАА номер 579-055 18 січня 2021 року, якою на Григоренка Ярослава Святославовича було накладено адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 170 гривень, скасувати. Провадження в справі про адміністративне правопорушення щодо Григоренка Ярослава Святославовича закрито у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення, передбачено частину 2 статті 44 приміткою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Рішення суду може бути оскаржено до 6-го апеляційного адміністративного суду шляхом подачі апеляційної скарги протягом 10 днів з дня оголошення судового рішення.